До місця, де не можна це зробити, майже 50 кілометрів. У будь-яку погоду морозно, от як сьогодні, чи спекотно, коли стовпчики термометрів сягають плюс 30, вони цілою командою їдуть на місцевий полігон. Поліцейські, вибухотехніки та судовий експерт. Сьогодні й нам дозволили через об'єктив камери подивитися на те, як і де вилучені у громадян або з місць скоєння злочину пристрої перевіряють на придатність до вибуху та встановлюють, чи може він призвести до руйнувань або покалічити людину. На сьогодні у нашому арсеналі дві гранати F1 та корпус до неї і осколкова граната ВОГ-17. На тлі пустельних краєвидів бачимо, як вдалині метушаться та радяться. Поліцейські разом із експертом обирають місце для закладки вибухових пристроїв. Ми спостерігаємо здалеку. Вибухотехніки працюють не кваплячись, бо поспіх їхній роботі може тільки зашкодити. Втім, усі їх дії відточені та чіткі. Бойовий припас обережно прикопують у спеціальному котловані для того, аби осколки після вибуху не розлетілися, а залишилися у ґрунті. Це необхідно для подальшого проведення експертизи. Відходимо на безпечну відстань, кілька секунд, і вибухотехнік примушує боєприпас здетонувати. Як відомо, максимальна дистанція ураження осколками гранати F1 – 200 метрів. Завдання судового експерта – зібрати їх після вибуху якнайбільше. Осколки необхідні для подальшого дослідження, так само, як і фотографії. Без світлин не відбувається практично жоден етап експертизи. Ось і тут після вибуху утворену воронку зафіксували, далі збираємо рештки. Був проведений підрив корпусу гранати F1, а граната F1 виготовлена ще луна. Це осколки, вони потім, як ми прийдемо в НДКЦ, в Рівненське НДКЦ, і вони відсортуються, ну, забереться земля, сніг, будуть вони так само сфотографовані, будуть віддані ініціатору проведення експертиз. Метою нашого полігонного виправлення було встановлення придатності до вибуху. Так як вибух відбувся, воронка утворилась, осколки, значить це є характерно для вибухового пристрою. Гучно та масштабно, порівняно із попереднім, вибухає тринітротолуол, ТНТ або ж тротил. В ході експериментального підриву нам продемонструють, яка сила вибуху 5 шашок. Зараз ми проведемо експериментальний підрив тротилових шашок еквівалентом 1 кілограм. За допомогою електричного способу підриву. І ми продемонструємо вам, як вибухає тротил, яку має потужність. До слова, у чистому вигляді тротил не є вибухонебезпечним та чутливим до зовнішнього впливу. Він потребує детонатора, а у Збройних силах є основною вибухівкою для спорядження ракет, мінометних бомб та фугасів. Огонь! Вибух бомби, зробленої лише з 1 кілограму цієї речовини, у радіусі до 3 метрів може спричинити дуже тяжкі травми та контузії у людини і навіть призвести до смерті. Як нам пояснив Олександр, на цій ділянці полігону можна натрапити і на кількаметрові у діаметрі воронки. Їх і шукати довго не треба. За кілька десятків метрів натрапляємо на таку. Для її утворення в одному місці знешкодили одразу кілька потужних боєприпасів. Її розмір, звичайно, нас вразив. Втім, Олександр Мамчур пригадує, що бачив вирву, яку в глибину можна зрівняти з висотою кількаповерхового будинку. Воронки були приблизно як трьохетажне здання. Я тако туди ставав і тако там, ну, просто там такі, як будинок. Після усіх запланованих підривів час повертатися до Рівненського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Саме тут нам розкажуть, як досліджують вибухові пристрої та як із їх осколків судовий експерт за лічені хвилини ніби з пазлів складає цілісну картину скоєння злочину. Втім, найперше, що нас цікавить, як безпечно перевести вибуховий пристрій до місця контрольованого підриву. Адже часто на полігон вибухотехніки транспортують не лише гранати та корпуси до них. Бувають і саморобні вибухові пристрої, снаряди, міни та навіть потужні бомби. Машина – це наш вибухотехнічний комплекс. В ньому знаходиться вибухотехнічний контейнер. Він зроблений з міцного сплаву металів, зварених між собою, для перевезення, транспортування вибухонебезпечних предметів. Вилучених під час огляду місць подій, пов'язаних з кримінальними порушеннями і також і будь-яких різних надзвичайних ситуацій. Тут можна перевозити від найменших засобів підриву електродетонаторів до найбільш артилерійських снарядів великого калібру. За час роботи Андрія в поліції, а це майже 4 роки, випадків самовільного підриву боєприпасів під час перевезення, на щастя, не було. Втім, в разі чого, переконує, контейнер надійний.
Бували випадки, так, на території України, що вибухали, коли перевозили засоби підриву і засоби ініціювання разом, і вони здетонували. Не дай Боже, якщо станеться вибух, то вибухозахисний контейнер, він забезпечить життя та здоров'я осіб, які перевозять вибухонебезпечні ці предмети. Попри ризик та небезпеку, подекуди незрозумілу для інших, Андрій каже, що займається справою життя. Про вибір професії не жалкує. Страху у мене до роботи зараз нема, але так як будь-якої людини, страх він повинен бути. Повинен бути на початку, як я прийшов в службу, було так як менш досвідчений, вчився, були певні перешкоди. Але зараз практика, досвід, людям зі сторони дивитися на це все, воно дуже, дуже страшно. Вони переживають, хлопці кажуть, як ви це все робите, як ви до цього ставитесь. Мені робота приносить задоволення, я планую далі продовжувати допомагати людям. От поклик душі. Задоволення і небезпека, переплетені у цій професії, нерозривно. А ще додається напружений графік роботи, адже за добу вибухотехніки можуть по кілька разів реагувати на екстрені виклики по усій області. Майже кожного дня працівники вибухотехнічної служби ризикують своїм життям. На місце пригоди завжди виїжджають удвох, аби у разі необхідності замінити один одного та підстрахувати. Працюючи у парі, один одного розуміють без слів. Майже усі службові виїзди на завдання пам'ятають до дрібниць. Добре, коли на місці з'ясовується, що небезпеки немає, але таке буває не завжди. Особливо актуальним зараз є виїзди щодо обстеження підозрілих предметів або перевірки повідомлень про замінування чи загрозу вибуху. В бійці виявлено саморобний вибуховий пристрій. Зараз його проводять розмінування і приведуть його в безпечний стан. Дані об'єкти будуть приведені в безпечний стан, упаковані та передані до експертної установи на проведення дослідження. Вибухотехнічна експертиза проводиться за зверненням сторони кримінального провадження, слідчого судді чи суду. З об'єктами, які можуть становити загрозу, працюють у спеціальній лабораторії. На зразках учбових боєприпасів один із найдосвідченіших вибухотехніків Юрій Грицик демонструє нам перший етап експертизи. Об'єкт дослідження знаходиться у спеціальному сейфі. Фотографуємо та вимірюємо розмір пакету, у якому зберігається предмет. Працювати, каже Юрій, доводиться із боєприпасами різних типів. Тому експерт завжди у бронежилеті. З будь-яким об'єктом, який приходить нас на експертизу, треба поводитися так, щоб він завжди думати, що він є бойовий. Тобто немає, навіть якщо він є імітаційний чи просто непридатний для вибуху, то нас треба з ним поводитися як з бойовим. Потім ми проводимо його фотографування. Це в нас є імітаційний запал до навчальних гранат. Експерт визначає вагу, діаметр, складові частини об'єкту дослідження. Фотографує внутрішній простір гранати, аби підтвердити наявність у ній вибухової речовини. За допомогою експертизи можна встановити і обставини вчинення злочину – навмисне чи необережне вбивство, самогубство чи каліцтво, нещасний випадок, умову, яка сприяла здійсненню злочинів з використанням вибухового пристрою. Під час проведення експертизи у хід іде цілий арсенал інструментів, аби розгледіти найменші деталі, використовують мікроскоп. Цих маленьких об'єктів потім нам треба знати, що сталося. І тоді маленькі об'єкти ми можемо роздивитись під мікроскопом для встановлення цілісності картини. Під час вибуху знешкоджує багато інформації, тому ми як-то по частинках складаємо назад. У ході проведення дослідження судовий експерт порівнює об'єкти з експонатом у колекції, аби ототожнити його з тим чи іншим вибухонебезпечним предметом. У колекції є зразки як кустарного, так і промислового виробництва. Уламки від ручних протитанкових гранатометів після пострілу. Це в нас є пусті тубуси від протитанкових ручних гранатометів різних модифікацій. Також є зразки. Цей снаряд – це в нас до станкового протитанкового гранатомета, учбові протитанкові міни ТМ-62, тобто вони інформаційні, бо показуються в розрізі, жовтим позначена вибухова речовина. Зберігають у власній колекції і антикварні вибухові пристрої. Хочу вам показати одну з самих маленьких гранат, які перебували на зброї. Це німецька ручна граната в часів Першої світової війни, Арахен, граната 1917-го. Виготовлена була з чавуну.
важила близько 290 грам і довжина була 67 мм. Але враховуючи те, що вона була зовсім гладкою, утримувати її в руці було незручно. Експерти розповідають, що під час дослідження вибухового пристрою практично завжди можуть визначити, хто його виготовив. Новачок, згідно інструкцій в інтернеті, чи людина, яка володіє спеціальними знаннями. Якщо саморобних вибухових пристроїв вистачало завжди, адже наші люди не втомлюються вмикати фантазію і їх вдосконалювати, то з початку війни на Сході експертиз із незаконно привезеними із зони бойових дій боєприпасами збільшилося в рази. Багато хто везе додому показати просто як сувеніри, хоч за це є 263 стаття. Що саме найчастіше ви знешкоджуєте? Ручні гранати. Зброя, боєприпаси, вибухові речовини, які з фронту потрапляють у мирні міста, зараз не рідкість. Дуже часто це перевозять військові і люди, які не мають стосунку до цього. Під час обшуків у таких громадян боєприпаси вилучають. Для того, аби притягти винного до кримінальної відповідальності, направляють на відповідну експертизу. Втім, мало хто знає, що саме за цими дверима експерти вибухотехніки, проводячи годинні дослідження за мікроскопом, списуючи десятки листків, встановлюють істину, яка і є вирішальною для постановлення вироку. Судові експерти, вартові закону, які, перебуваючи у тіні, сприяють розкриттю практично кожного злочину. Тетяна Іващук, Євген Мирончук, спеціально для програми «Патруль».